Вітаю в прямому ефірі. Новини на Суспільному. Про життя Одеського регіону розкажуть наші кореспонденти та я, ведуча Ксенія Процепова. Час діяти. Під таким гаслом о 9-й годині під стінами Одеської облдержадміністрації пройде акція. Її організатори – представники штабу спротиву капітуляції. Нагадаємо, 20 жовтня біля пам'ятника Дюку де Ришельє вони провели третій відчайні капітуляції. Люди виступили проти підписання формули Штайнмаєра та зачитали маніфест до українців. Звертаємось до всіх патріотів, націоналістів, демократів Одещини. Час об'єднання, зусиль, настав. Тільки так ми зупинимо повзучий демонтаж нашої держави. Ми всі хочемо миру, але не миру ціною здачі нашого суверенітету і частини територій, а тим більше залишити на прозволяще мирне населення. Про яке розведення йдеться, якщо насправді досі тривають постріли з стрілецької зброї та з, наскільки я пам'ятаю, мінометів, причому там є і заборонені калібри. Про це говорять в прес-службі ООС. Наші кореспонденти будуть присутні на акції. Подробиці дивіться у наступному випуску. Нагадаємо, 1 жовтня представник України в тристоронній контактній групі Леонід Кучма підписав у Мінську формулу Штайнмаєра. У документі йдеться про проведення позачергових місцевих виборів на території Донецької та Луганської областей за українським законодавством. Якщо ОБСЄ визнає вибори такими, що відповідають міжнародним стандартам, вступить у дію закон про особливий статус Донбасу. Згодом про те, що Україна погодила цей текст, повідомив президент Володимир Зеленський. 2 жовтня документ опублікувала прес-секретарка Леоніда Кучми Дарка Оліфер. Ця формула каже лише одне. Коли має запрацювати так званий закон про особливий статус Донбасу? А саме, після проведення там місцевих виборів, які відбудуться за Конституцією України, законодавством України та після публікації звіту ОБСЄ про те, що вибори відбулись відповідно до міжнародних демократичних стандартів. Що далі? Завтра вибори на Донбасі? Ні. Далі відбудеться зустріч у нормандському форматі разом з президентом Франції, канцлером Німеччини та президентом Російської Федерації, де ми обговоримо шляхи припинення війни на Донбасі. Примусити власників повернути автентичний вигляд балконів на будинках в історичному центрі міста не можуть. Все через те, що механізми запобігання таким діям в країні не відпрацювали. Про це заявив начальник управління з питань охорони об'єктів культурної спадщини Одеської міської ради Павло Остапенко. У нас, як ви знаєте, використовується і вагонка, і різноманітні інші матеріали, які загальним чином спотворюють загальний вигляд фасадів. Справа в тому, що на теперішній час, як ви знаєте, є певна розбіжність у законодавстві, яка нам говорить про те, що балкон є частиною приватної власності. Ми очікуємо змін чинного законодавства для того, щоб мати змогу на таких мешканців і на таких приватників, як то кажуть, мати процедуру, згідно якої законно можна їх приводити, ці балкони, до належного стану. Волейбольна команда «Хімік» з Одеської області перемогла чеський «Оломоуц». Про це повідомляє відділення Національного олімпійського комітету України в Одеській області. Першому матчі 3-го раунду Ліги чемпіонів з рахунком 3-2 перемогу здобула команда з Одещини. На початку матчу «Хімік» програвав 0-1, 1-2. Втім, два наступні сети чемпіонки України вибороли. При рахунку 13-13 атаку провела Ольга Скрипак, а переможне очко команди з Одеської області подачу на виліт принесла Анастасія Маєвська. І наостанок про погоду. Сьогодні по Одесі та області очікується мінлива хмарність без опадів, вранці туман. Про це повідомляє гідрометцентр Чорного та Азовського морів. Вітер східний 2-3 метри на секунду. Температура повітря по місту Одеса в день 16-18 градусів з позначкою плюс. По Одеській області 17-20 градусів вище нуля. Вологість повітря в районі 80%. Температура морської води 15 градусів.
І наразі це всі новини. Побачимось у наступних випусках, а я передаю слово своїм колегам із редакції «Ранок».